Сота операція в Ужгородському медичному центрі «Діамед» проведена запатентованим способом мікрохірургічного лікування кил міжхребцевих дисків поперекового відділу хребта. Це доволі поширене захворювання, що є частою причиною інвалідизації людини, тому його лікування актуальне на сьогодні. 5 років тому, коли я був на стажуванні в Північній Америці, я побачив одну з новітніх методик лікування кил міжхребцевого диску. І завдяки вдосконаленням цієї методики, яку я побачив в Північній Америці, вдалося запатентувати новий метод хірургічного лікування кил міжхребцевих дисків, а саме мікроендоскопічну дискектомію тут в Україні. Суть новизни цього методу полягає в тому, що хірургічне втручання виконується зовсім невеликим доступом. Це означає, що виконується близько 2 см розріз шкіри і мінімальна травма м'яких тканин, м'язів, зв'язок. Після такої операції пацієнт на другий день йде додому. Це у порівнянні з традиційною методикою значне досягнення. Крім того, лікарі відзначають дуже низьку кількість рецидивів. Ще один патент на корисну модель – метод радіологічного обстеження ковід-дисоційованих пневмоній. Вельми актуальний під час пандемії коронавірусу, стосується дослідження легенів за допомогою комп'ютерної томографії. Вироблено певний алгоритм, який дозволив нам знизити дозу променевого навантаження на пацієнта і тим самим не втратити інформативності картинки, тобто її якість. І на сьогоднішній день ми маємо вже досить великий досвід цих обстежень, і іноді навіть при негативних реакціях ПЛР ми можемо стверджувати на 90%, що даті зміни, які ми бачимо на комп'ютерній томографії, асоційовані саме з ковід-інфекцією. Зменшення напруги на рентгенівській трубці відповідно струму дозволило знизити променеве навантаження на пацієнта при збереженні якості зображення. Це важливо для хворих на пневмонію, адже потребують вони багаторазового обстеження за короткий проміжок часу. Загалом за останній рік співробітники медичного центру «Діамед» зареєстрували 17 патентів, 6 у галузі хірургії, 5 – радіологія і діагностика, 2 – нейрохірургія, по одному в онкології та інвазивній лорхірургії. Це серйозний здобуток, тому що це є на сьогоднішній день синтез не тільки наукової діяльності, а це є синтез наукової діяльності, практичної роботи і вкладу всього колективу, починаючи від лабораторії, діагностики до клінічних співробітників в ту чи іншу методику. Ці винаходи покращують не тільки методики діагностики і лікування, а й покращують результати одужання пацієнтів. Крім того, впровадження нових технологій дозволило скорочувати час перебування хворих у стаціонарах. Для порівняння, в Україні середній термін перебування в хірургії – 10 ліжкодіб. До кінця 2020 року заплановано запатентувати ще 3 наукові ідеї. Також працюють над впровадженням цих патентів у медичних закладах, як вітчизняних, так і закордонних.